Цукровий діабет – це захворювання ендокринного характеру, яке у сучасному світі зустрічається все частіше. Это заболевание, которое ввиду нарушения определенных метаболических процессов в организме, в частности образования инсулина или же неспособности рецепторов нашего организма, клеток нашего организма воспринимать инсулин, нарушается транспорт глюкозы или сахара из русла крови в клетку крови. Цукровий діабет буває двох видів. Перший супроводжується дефіцитом власного інсуліну, а у другому випадку організм перестає його сприймати, що призводить до надлишку глюкози. Причини хвороби досконально не вивчені, існує декілька теорій. Существует генетическая теория сахарного диабета, то есть так называемая наследственная предрасположенность к сахарному диабету. Существует инфекционная теория, то есть когда какой-либо вирус или бактерия, попадая в организм, вызывает это заболевание. И существует еще одна теория, комбинированная, так скажем, то есть генетически инфекционная. Перший тип цукрового діабету виникає переважно у молодому віці, обумовлений спадковістю або перенесенням важких вірусних інфекцій. А другий часто дає про себе знати після 40 років. Основні причини прояву хвороби – малорухливий спосіб життя, ожиріння, неправильне харчування. Переїдання, тобто злоупотребління сладкими продуктами, тобто продуктами, які содержать велике кількість глюкози, злоупотребління продуктами з значительним содержанням жира і так звані сладкі напитки. Існують симптоми, що на ранніх етапах сигналізують про хворобу. Це сухість у роті, випадіння та ламкість волосся, тонкість нігтів, сухість шкіри, сповільнене загоєння ран, почуття голоду та спраги, що призводить до розвитку наступних ознак. Перерозподілення маси тіла, тобто швидкий набір, або швидке похудіння, це повищена жажда і це часті походи в туалет, тобто велике кількість виділяємої мочі. Вот. Это три основных симптома. Якщо ви помічаєте за собою декілька з перелічених симптомів, терміново звертайтеся до лікаря. Доктор на прийомі определяє глюкозу із капілярної крові. Це можна робити в амбулаторних условиях. Для цього є у сімейних докторів є глюкометри, які буквально за 30 секунд дозволяють определити уровень сахара в крові, але такий результат обов'язково потрібно виконати утром натощак. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.